Середа, 12 червня, час новин на 34-му телеканалі. У студії Євген Коптів. Добрий день. Один чоловік помер, інший залишився без руки. На вулиці Робочій у Дніпрі зіткнулися автомобіль «Нісан» та мотоцикл «Хонда». Водій двоколісного загинув на місці, а пасажир втратив кінцівку. Останнього у важкому стані доправили до 16-ї лікарні. За словами свідків, обидва транспортні засоби рухалися в одному напрямку. Чому сталася аварія, з'ясують слідчі. В Україні посилять контроль за працевлаштуванням людей з інвалідністю. Така постанова Кабінету міністрів. Тепер підприємства перевірятимуть на наявність таких співробітників та належні умови для їхньої роботи. Якщо знайдуть порушення, компанія втратить пільги на розмитнення продукції та податки, а також виплатить штраф державному фонду. Предприятия ищут кого и уже не смотрят на то, может человек там работать или не может. Но особенно это в среднем и малом бизнесе распространено. Просто платят за нахождение трудовой книжки, и вот проверки должны будут еще устанавливать факт реальной работы инвалида. Дві земельні ділянки за хабар. Очільник Любимівської громади попався на гарячому. Вимагав 25 тисяч доларів за вирішення земельного питання, передання у власність двох ділянок на території селища 1 травня. Чиновника затримали правоохоронці у Дніпрі під час передавання грошей. Кохання за коштовності та гроші. На Дніпропетровщині поліція затримала чоловіка, що грабував жінок. Затриманий знайомився із ними в інтернеті, а під час зустрічі ошукував. За цією схемою працював 5 років. Його жертвами стали жінки Київської, Миколаївської та Херсонської областей. Раніше шахрай перебував у розшуку. Тепер йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Новий бульвар у середмісті із лавками та фонтанами. До кінця року вулицю Короленка у Дніпрі зроблять пішохідною. Вже затвердили нову схему дорожнього руху. Чому одна з центральних вулиць міста буде непроїзною, дізнавалася Юлія Звягінцева. Замість парковки буде зелена зона. Вулицю Короленка зроблять пішохідною. Тут облаштують місця для відпочинку, фонтани та велодоріжки. Встановлять нове освітлення. Над проєктом працювали близько року. Ми розуміємо, що сучасна урбаністична практика говорить про те, що центральна частина міста має бути розгружена від автомобільного транспорту. По цьому путі пройшли всі цивілізовані міста. Понятно, що це путь на определеному етапі достатньо болезненний. Але іного немає. Ми розуміємо, що по цьому путі пройшли всі і пройдемо ми, хочеться нам цього чи не хочеться. Реконструкцію розпочали із заміни застарілих комунікацій та колектора. За словами головного архітектора, цим каналізаційним трубам вже понад 100 років. Аби прокласти нові, доведеться прибрати дерева. В результаті реконструкції ми демонтуємо, уже практично демонтували всі старі дерева, які там знаходилися. І на їх місце у нас будуть висаджені 9-літні взрослі дерева, які буквально на наступний рік зможуть давати вже нормальну, хорошу тінь. 8 дерев старих, а вмісто них проєктом передусмотрено 70. Окрім цього, реконструюють і тамтешні магазини та ресторани. Ці роботи підприємці проведуть власним коштом. Завершити планують до кінця року. Юлія Звягінцева, Євген Дрозд, Андрій Миронюк. Деталі. В обласній лікарні імені Мечникова вітали медиків із професійним святом. Біля терапевтичного корпусу зібрали найкращих працівників. Їм вручили подяки та квіти. Також в обласному департаменті охорони здоров'я пообіцяли премії для лікарів. Мы их любим и хотим, чтобы наши руководители государства обратили на них внимание и подумали, что у них тоже есть семьи, что они должны иметь заработную плату достойную, что они настоящие герои, медики. В области происходит очень много изменений. Почти 500 000 000 гривен было потрачено только на закупку оборудования. Это 2 новых корпуса больницы Руднева, это корпус областной детской больницы, это строительство амбулаторий. То есть нам действительно есть чем гордиться. Вже 5 років поспіль у лікарні імені Мечникова рятують бійців з передової. За цей час їм провели 4 тисячі операцій, більшість з них успішні. За словами головного лікаря Сергія Риженка, це заслуга кожного працівника. Когда их привозили к нам на реанимационный зал, мы вот как действительно как один единственный организм, мы все окружали их и делали свою работу. Мы были на таком адреналине, когда вот действительно надо помочь человеку.
Нові амбулаторії зводять у Межівському районі. В Іванівці та Слов'янці. Підрядники утеплюють покрівлю та стіни, завершують обшивати плиткою фасад. Там облаштовують оглядову, маніпуляційні та кабінети щеплень. Для молодих лікарів зведуть житло. На Дніпропетровщині вже відкрили 4 такі сучасні амбулаторії. Саме розміщення амбулаторії в центрі села – це буде зручно для людей. Наша стара амбулаторія знаходиться 3 кілометри від центру, незручно добиратися. Буде оснащена новою апаратурою, досягненнями медицини, телемедицина буде. Нескольких десятків близлежащих сіл, це кілька тисяч чоловік, будуть обслуговуватися і отримати кваліфіковану медицинську допомогу в цих нових сільських амбулаторіях. Спека насувається. На Дніпропетровщині рятувальники оголосили найвищий рівень пожежної небезпеки. Температура повітря днем сягне 36, а вночі 22 градусів. Опадів не буде, лише невелика хмарність. Синоптики прогнозують, похолодання прийде не скоро. Це всі новини у випуску. Наступне о 16:30. Більше інформації шукайте на сайті 34.ua і залишайтеся з деталями.